Друзі, нарешті Європарламент визнав Росію державою-спонсором тероризму. Що це означає для нас із вами, я коротко зараз розповім у відео. Отже, Європарламент проголосував за визнання Росії державою-спонсором тероризму. Резолюцію підтримали 494 євродепутати, 58 були проти, а 44 утримались. Найголовніше за резолюції Європарламенту. Росія скоює військові злочини і використовує засоби тероризму. Тож Європарламент визнає РФ державою-спонсором тероризму та державою, яка використовує засоби тероризму. Депутати закликали Раду ЄС включити групу Вагнера та інші мілітаризовані угруповування, що фінансуються Росією, до переліку осіб, груп та установ, що залучені до терористичної діяльності і на яких поширюються відповідні санкції ЄС. Це все добре. Щоправда, це вже мало бути зробленим давним-давно. Закрити фінансування та заблокувати всі їхні активи – це, мабуть, найперший крок, який потрібно було зробити. Європарламент закликає держави-члени ЄС закрити та заборонити російські державні установи, такі як російські центри науки та культури, а також організації та асоціації російської діаспори, які діють під егідою та керівництвом російських дипломатичних представництв та просувають російську державну пропаганду по всьому світу. Тут все зрозуміло. Ні російській культурі у світі. Побачимо, як насправді вони це будуть виконувати і чи будуть виконувати взагалі. Європарламент закликає Раду ЄС згодом розглянути питання про внесення Російської Федерації до такого списку держав-спонсорів тероризму на рівні ЄС та партнерів ЄС. Абсолютно вірне рішення. Визнати Росію терористом має кожна цивілізована країна світу. Держави, недержавні суб'єкти та особи, які підтримують і сприяють військовій агресії Росії, а також зміцнюють військову міць Росії, повинні бути притягнуті до відповідальності. Тут навіть і коментувати не буду. Я вважаю, що ще з перших днів війни всі, хто допомагають Росії вбивати мирних жителів, мають понести всі можливі покарання. Закликає ЄС та його держави-члени заборонити публічне використання та демонстрацію символів, пов'язаних із російською військовою агресією та військовими злочинами. Тут все і так зрозуміло. Ви і самі, мабуть, бачили не раз, коли дурні символіки з буквами Z чи V пишуть в різних країнах на будинках, парканах там, чи інших місцях. Звісно, що в наш час це недопустимо. Євродепутати закликали ЄС та його держави-члени вжити заходів для ініціювання всеосяжної міжнародної ізоляції РФ, у тому числі щодо членства Росії в міжнародних організаціях та органах, таких як Рада безпеки ООН, та утриматися від проведення будь-яких офіційних заходів на території Російської Федерації. Цей крок є дуже важливим, і я надіюся, що вже найближчим часом країна-вбивця буде заблокована на всіх рівнях. Депутати закликали Єврокомісію та країни-члени поєднати зусилля для створення широкого міжнародного компенсаційного механізму, який має включати створення міжнародного реєстру завданої шкоди та механізми взаємодії із українською владою у цих справах. Я хочу надіятися, що хоча б всі ці правки Європарламент почне втілювати в життя вже найближчим часом, а також додасть ще більш жорсткіші міри по відношенню до країни-терориста.